щедрича дівочка прилетіла, ластівочка встала собі, щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотились, а яблучки народились. Кожне гроші є пополова, тебе жінка, чому брова. Ще дівочка прилетіла, ластівочка. Ще дівочка прилетіла, ластівочка. Стала собі щебетати, господаря прикликати. Прилетіла, господарю, подивися на кошару. Бабочки покотились, а яблучки на. Фонд великодушия за такой замечательный праздник, который сделали нашим ребятам и малышам. Огромное спасибо Анжеле Спартесной и фонду великодушия за такой красивый праздник для детей и поздравить всех с Рождеством. О, спасибо огромное, с праздником тебя, дорогая. Колят, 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 не тебя безмедным полинуться, а безмедным это как, для тебя ячку подобрать. Бог народився, хто ж про це міг знати, ні про збудився. Ожили Карпати, Дністер хвилею шумить, Чорне море гомонить, на полі сюгом'я.
кияни в човітках, їдуть, їдуть з України до Господньої дитини дари, дари малому несуть. Грають, співають українські села, щоб та дитина була все весела. Тут килимки співають, подоляки і грають, Волинь, якщо сміркує, Бойко злегка танцює, Полтавець плясає, гуту трем вітає, трара, трара. Сьогодні 7 января 2022 года діти фонду «Великодушие» встретили Рождество. Ми благодарим одного хорошего, доброго человека, который подарил детям фонда «Великодушие» этот праздник, и поздравляем его с днем рождения! С днем!